Йорданські традиції. Вже завтра хмельничани відзначатимуть третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу – водохреща. Вважається, що саме на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей. У цей день одні її освячують, інші занурюються в ополонку. Аби містяни також могли вшанувати йорданські традиції, у місті облаштували дві такі ополонки. Всіх бажаючих, всіх тих, хто ту традицію шанує, закликаю відвідати офіційні місця купання. В Хмельницькому їх два, на березі Південного Бугу, власне, з правої і з лівої сторони. Сьогодні ми завершуємо підготовку. Хоча підготовчі роботи і на завершенні, та от з погодою не домовишся. На йорданську ніч синоптики прогнозують 9-10 градусів з позначкою мінус. Тому біля кожної з ополонок розгорнуті мобільні пункти обігріву. До 12-ї ночі все буде готово, принаймні те, що ми планували, зараз рухається згідно плану, збоїв ніяких немає. Трохи, можливо, заморожено, бо купатися краще, коли десь мінус 5, мінус 7, хоча б мінус 10. Планую, бачимо, що завтра може бути трохи холодніше. Ну, але на випадок, власне, морозів, у нас пункти обігріву є, будуть ще додатково встановлені намети. Якщо ж ви все-таки наважилися зануритися в ополонку, то необхідно знати декілька простих правил. В першу чергу – відміни здоров'я. Якщо ж ні, то пірнати в ополонку не слід. При цьому, варто пам'ятати, до купання треба готуватися ретельно. Та заздалегідь тренувати організм до холоду. І це ще не все. Ні перед, ні після цього обряду в жодному разі не можна вживати алкоголь, тому що він не сприяє тому, щоб організм зігрівся. Після занурення у воду треба, в воді треба перебувати не більше 10 секунд. Після того вийти у тепле місце, таке, як ви бачите, тут намет, розтертися рушником, вдіти теплий сухий одяг, випити гарячого чаю. Крім цього, з метою уникнення нещасних випадків, рятівники проводитимуть інформаційно-роз'яснювальну роботу. Буде проводиться широко інформаційно-роз'яснювальна робота, будуть людям розказувати основні правила, як це робити, і як зробити так, щоб не захворіти або не підвергнути своє здоров'я небезпеці. Однак, застерігають надзвичайники, необхідно пам'ятати, що ваше життя та здоров'я у ваших руках. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТВ7+.